Пан Михайло, таке є в мене болюче запитання. Я з цим стикалась вже неодноразово. Навіть є такий успішний кейс про Тасів Яр, і я знаю, що там мені сам пан Роман розповідав, що там були тітушками колишні атошники навіть. Ось таке в мене запитання. На жаль, це звичайне явище. Тобто, як правило, у всіх конфліктних забудовах, де формується місцева громада, яка бореться проти незаконної забудови, на противагу їй з забудовником формується, так би мовити, альтернативна громада, псевдогромада, тітушки фактично. От. Частина з них – це вмотивовані місцеві мешканці. Частина, яким просто грошенят відсипали? Звичайно, або пообіцяли квартиру. Частина зальотні такі гастрольори, там це там батальйон бабусь, які там привозять, в тому числі автобусами привозять так організованою колоною. Це було на совських ставках, здається. Це було на совських ставках, це майже та майже це кругом. І в залучаються, звичайно, спортсмени, бандити, і залучаються в тому числі. Вже і атошники. Вже атошники. Ну, власне, так воно завжди було на протязі от після Майдану, завжди це спостерігалось. І зараз можуть навіть свіжий... бути псевдоатошники. Ми ж не знаємо, як вони насправді воювали, ці особи. Ну, ми цього не знаємо, тому я тут не можу щось стверджувати. Але ми маємо конкретні громадські організації ветеранів АТО, які залучаються забудовниками для захисту, відбілювання тої чи іншої незаконної забудови. Угу. Свіжий приклад – це зараз озеро Вервиця. Ой, розкажіть докладніше трошки, ну, що там відбувається. Ми ж це спостерігаємо, як зараз там залучена конкретна там організація ветеранів АТО, які... А яке вона назву має? Так і називається? Організація ветеранів АТО? Ну, так, вони там всі там приблизно однаково називаються. Вони там відстоюють фактично проєкт забудови, тому що начебто там має бути реабілітаційний центр для воїнів АТО. Ну, така от спекуляція, типова спекуляція от для забудовників. Mm-hmm. Тобто, такі от красиві слова. Зараз там використовуються самі брудні такі методи проти екозахисників озера Вирваця. А саме? Що, б'ють людей ці отошники? Чи що вони роблять? Ні. Це розповсюдження брехливої інформації про екозахисників. Мовляв, вони там пов'язані з Кремлем, вони там пов'язані з ОПЗЖ, вони працюють так на Росію, на Путіна, так, на ОПЗЖ. Ну що завгодно, так, вся так, оця маячня. Так, це відома вже маніпуляція. Так, так, так. От. Потім там імітують побиття своїх членів, начебто екозахисниками, угу, щоб був потім привід відповісти, розумієте? Там це все загальновідомі от зараз матеріалі в загальному доступі, ви можете з ними ознайомитись. Пан Михайло, в мене було інтерв'ю цікаве на тему такої особи, близької до пана Кличка. Його ім'я Артур Палатний. І мені відомо, я колись робила розслідування, що в цієї самої особи є декілька таких громадських об'єднань, які більш схожі на незаконні бандитські формування, які так само з себе майданівцями, атошниками. Ось такі вам не зустрічались захисники забудовників? Ну, хотів би якось пана деталізації конкретно, про які громадські організації йде мова. Та навіть одна називалась Геомайдан. Геомайдан? Так. Ну, я не буду її прив'язувати до там тої чи іншої особи, я там не досліджував кінцеві ці всі ланцюжки, але Геомайдан як організація, яка використовується забудовниками, так вона відома багато років уже, це починаючи з тої ж кричущої ситуації з озером Качини, де Геомайдан засвітився поповній. І, власне, їх члени були зафіксовані і на урочищі Бичок, де забудовник там таку збірну солянку із різних тітушок зібрав, самих різних, в тому числі і ці там були. Тобто вони відомі, достатньо потужне, достатньо, ну, таке от формування, скажімо так.